нами на зв'язку є Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Слава Україні! Героям слава! Пане Сергію, про той референдум, псевдореферендум і сюрприз, який готують херсонці, анонсуйте, будь ласка. Ну, знаєте, жодного псевдореферендуму завтра так точно бути не може. Да і взагалі, якщо окупант наважиться організовувати так званий референдум, то жоден херсонець на нього не піде. І навіть якщо окупант хоче зробити картинку, да, ну їм же все одно треба якась картинка, навіть якщо з голограмами, як вони там люблять Путіна наради голографічні проводити. Так само, можливо, вони думають голографічний референдум провести. Але все ж таки навіть такі формальні речі, які треба було, щоб все ж таки були організовані, навіть дільниці для голосувань, все ж таки потрібна вертикаль влади, все ж таки треба, щоб хтось цей референдум оголошував. А ми знаємо, що тільки сьогодні окупанти наважились фактично після тотального тиску на все місцеве самоврядування Херсонщини. І ми бачили приклади, де голів об'єднаних територіальних громад затримували, тримали на підвалах, катували, арештовували, то всей цей тиск закінчувався тим, що жоден законно обраний керівник об'єднаних територіальних громад чи міст Херсонської області не погоджувався працювати з окупантом, чи то під дулами автоматів вони просто покидали свої робочі місця, чи виїжджали з Херсонщини, але все ж таки жоден законно обраних мерів і голів об'єднаних територіальних громад не зголосився працювати з окупантом. Сьогодні фактично остання міська рада, це Херсонська міська рада, яку навіть окупант, тримаючи під окупацією міста Херсон з 3 березня, не наважувався там усунути міську владу, тому що життєдіяльність великого обласного центру була порушена, і все ж таки, я думаю, окупант боявся змістити міську раду, тому що місто погрузилось би в хаос. Але від сьогодні вони призначили так званого губернатора свого Херсонської області. Це Володимир Сальдо. Да, він херсонець, але після Революції Гідності він був депутатом від партії регіонів з 12 по 14 рік. Після Революції Гідності він переховувався в Росії, тоді там був домініканський скандал, де його викрадали. І тільки в 19-му році він з'явився вже знову на Херсонщині і почав свою політичну діяльність. Але, знаєте, ось та людська ненависть від сьогодні, яку ми побачили, майже прояв усіх соціальних групах, соціальних мережах, саме до цього колаборанта, тому що бути пособником окупанта, бути пособником вбивць і ставати на їх бік, оголошуючи його головою обласної державної адміністрації, то це злочин, за який він понесе відповідальність. Я думаю, що це буде довічне ув'язнення і не менше. І це буде для нього ще самий м'який вирок, який може бути. А місцевого голову, якого призначили окупанта, до його взагалі ніхто не знає, тому що його єдине, що пов'язує, це те, що він народився в Херсоні, а взагалі в Херсоні він і не жив, і жоден херсонець його не знає. Тому, я думаю, це якийсь вирощений ФСБшний агент, якого прислали з Росії для того, щоб він тут очолив міську раду. Але ж ми знаємо, що херсонці завжди доводили своїми діями, що вони ніколи не приймуть не то, що окупаційну владу, а навіть людей-призначенців ніколи не прийме Херсон. Тому що в нас є законно обрані мери, законно обране місцеве самоврядування, якому довіряють люди. А ось це фашистсько-російська влада, яка на сьогоднішній день гвалтує, вбиває людей, дітей, жінок. Це, знаєте, це не то, що військовий злочин, це злочин проти людства. Тому ніякого сприйняття цієї влади бути не може. А про референдум, яку вони картинку можуть зробити? Жоден херсонець не піде на цей референдум, тому що
ну, ніхто не чекає тут окупанта. Ніхто не може змиритися з тим, що фактично Херсонщина на сьогоднішній день окупована, і люди живуть в страхі і тортурах. Кожен херсонець, єдине, що з великою надією і сподіванням, чекають Збройні Сили України, чекають визволення. І ми всі віримо, що це визволення відбудеться вже незабаром, і Україна переможе, все буде що Україна. Намагання створити хенеерію, ну, перша спроба через обласну раду в них провалилася. І обласна рада навпаки прийняла рішення, те, що Херсонщина є, завжди буде і залишиться невід'ємною частиною України. Через створення ось цих псевдокерівників і так званого псевдореферендуму, та я думаю, як всі ініціативи в них, які вони запроваджували на Херсонщині, це в них не вийде. Ну, єдине, що Херсон, що в них може... Одеса, що Харків став найбільшим розчаруванням для окупанта і російської влади, бо вони очікували зовсім іншої зустрічі, а для українських, звичайно, людей стали великою розрадою, потіхою і велика шана херсонському народу. З ваших вуст слово «перемога» звучить по-особливому красиво і вільно. Дякуємо вам за цей супротив російським загарбникам. Зичимо сил і витримки. Львів передає вам великі вітання і обійми. Віримо в нашу перемогу.